Якщо ви назбирали у лісі білі грибочки, дуже раджу вам їх не тільки законсервувати, але й обов'язково засушити. Смак сушених грибів, особливо взимку, ще більш яскравий та насичений. З ними можна готувати картоплю, суп та інші страви, так само як зі свіжими. В окремому відео я показую базовий рецепт приготування сушених грибочків. Посилання на цей ролик зараз на екрані. Перед сушінням гриби треба підготувати, але мити їх в цьому випадку не дуже бажано. Зайва волога нам ні до чого, а гриби дуже швидко її поглинають. Тому ліпше скористуватися ножем для очищування землі з ніжок, а шапочки просто протирати відрізом марлі чи поролоновою губкою. Але якщо гриби дуже брудні, то краще все ж таки їх помити. А ти що, ще не підписався на Кукіш? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю! Нарізати гриби слід не дуже тонко. Шматочки мають бути не менш як 0,5 см завтовшки. В інакшому випадку після сушіння гриби будуть дуже тонкими і смак буде менш насиченим. Далі викладаємо гриби на лотки від сушарки. Так як в минулому році я сушила гриби на пластикових лотках, а в цьому на металевих, вирішила не ризикувати і застелити дно деяких лотків тефлоновими килимками. Міра виявилася зайвою. Гриби під час сушіння до металу не пристали. Гриби можна сушити при температурі від 40 до 70 градусів. Я сушила при 55 градусах 7 годин. За цей час гриби повністю висушилися. Явна ознака цього – ламкість при надломі. Якщо грибні шматочки легко ламаються, то вони готові для довготривалого зберігання. Тільки після того, як гриби охолонуть після сушіння, їх можна перекладати в тару. І тут є свої нюанси. В спеціалізованих книжках рекомендується зберігати гриби у текстильних мішечках або просто у відкритому вигляді. Пояснюється це тим, що гриби – пористий гігроскопічний матеріал. І під впливом перепаду температури на стінках тари може з'являтися конденсат. А в безаеробних умовах з'являється велика вірогідність розвитку ядовитого грибку ботулінусу. Тому, якщо ви, як і я, віддаєте перевагу зберіганню сушених грибів у банці, то зробіть у кришці невеликий отвір. Так гриби матимуть можливість дихати, але не наберуть вологості. Ну і звісно, уникайте великого перепаду температур. Оптимальна температура задля зберігання грибів у домашніх умовах 18-21 градус за Цельсієм. Також я підготувала для вас рецепт маринованих грибочків. А ще є окремий ролик по заморожуванню та приготуванню заморожених грибів. Якщо ці відео готові, зараз ви побачите посилання на екрані. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Кукіш.